В ефірі випуск новин від Суспільного Волині. У студії Вадим Панафідін. Мої вітання. Волинського митника підозрюють у вимаганні й одержанні неправомірної вигоди. Про це розповіла речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич. З її слів, слідчі повідомили про підозру у хабарництві головного державного інспектора відділу митного оформлення номер 4 поста Володимир Волинський. Вона каже, правоохоронці встановили, що митник систематично вимагав та одержував побори від волинян, який займався перевезенням товарів та пасажирів через державний кордон України. Так, упродовж червня-вересня минулого року підозрюваний тричі одержував неправомірну вигоду – загалом 4 тисячі гривень – за безперешкодне проходження митних формальностей. Його викрили на робочому місці, від посади відсторонений. Чергове судове засідання відбулося у справі Геннадія Піфановича. Напередодні свідків допитали у Ківерцівському районному суді. Екс-начальника карного розшуку звинувачують у вчиненні смертельної ДТП, в якій загинуло двоє людей. Дитина травмувалася. Подробиці далі у сюжеті. Смертельна аварія, яка за версією слідства сталася з вини колишнього правоохоронця Геннадія Єпіфановича, трапилася торік 21 лютого в селі Дачному. Чоловік на мерседесі врізався у машину таксі. Внаслідок зіткнення 44-річний водій Олег Мирошников та 32-річна пасажирка Софія Швець загинули на місці. Її 9-річна донька потрапила до реанімації. Експертиза встановила, що Єпіфанович був на підпитку. Сьогодні у Ківерцівському районному суді допитали 11-го свідка у справі слідчого Романа Шелеста. Він розповів, що приїхав на місце автопригоди у складі слідчо-оперативної групи. З його слів, у ДТП потрапили автобус та два легковики. Ближче до самого, до мосту знаходився транспортний засіб «Chevrolet Aveo», також з видимими механічними пошкодженнями, в салоні якого, тобто водій якого і задні, пасажир ззаді були без явних ознак життя. Хто знаходився в автомобілі марки «Мерседес»? Це був Епіфанович Геннадій. Це ця особа обвинувачена, будь ласка? Так, це ця особа обвинувачена. Він мене запитав, що сталося. Я відповів, що сталося ДТП, ймовірно, за вашою участю, в результаті яких загинуло двоє людей. То з автомобіля був чути запах алкоголю. Останній, 12-й свідок у справі на засідання не з'явився. Захист та обвинувачення на його присутності не наполягали. Суддя Олександр Костюкевич оголосив перерву в судовому засіданні до 30 січня. Тоді мають почати розгляд письмових доказів. Коментувати хід справи захист Єпіфановича відмовився. Батько загиблої Софії Швець Ярослав Дричик каже, що його онука, яка травмувалася в аварії, одужує після тривалого лікування. На етапі самого лікування ніякої допомоги сторони обвинуваченого не було. На жаль, з сторони обвинуваченого Єпіфановича ніяких вибачень не було, ніяких кроків не було. Він визнає, наскільки я зрозумів, попередніх засіданнях судових, він казав, що я частково тільки визнаю. Я просто хотів, щоб в нашій державі закон відповідав дійсності. Так як написано отут, хай здійсниться правосуддя. Ото все, що я хотів би. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Волинь. Атовці небайдужі волиняни зібрали 3 тисячі гривень на ремонт автівки, на якій група швидкого реагування виїжджає на виклики до ветеранів. Автомобілем користуються рік. Нині машина несправна. Крім зібраних благодійних грошей, потрібно ще 4 тисячі гривень. Розповіла Суспільному Олена Звєрєва. Вона каже, від початку цього року зафіксовано два випадки суїциду серед бійців, які повернулися з війни. Гроші на бензин і заробітну плату трьох працівників групи швидкого реагування виділяють із бюджету області. Торік на технічне обслуговування авто грошей не передбачили. Зі слів психологині Олени Звєрєвої, потрібно близько 400 тисяч гривень на рік, аби центр допомоги учасникам АТО у Луцьку функціонував повноцінно. На цьому завершимо. Черговий випуск новин уже готується за півгодини.